Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Годувати чи не годувати? Ось у чому питання». А також день народження ведмедиків. Кожен відвідувач зоопарку мріє тут вдосталь нагодувати місцевих тварин. І готує різні смаколики для цього. Ми також затарилися у найближчому супермаркеті, купили батон, повну торбу цукерочок і сподіваємося, що і місцеві тварини, і працівники зоопарку будуть нам раді. Першою нас зустрічає сімейка бегемотів. Цей бегемотик, здається, завжди голодний. Бегемотик, будеш їсти? Будеш? Звісно, що не буде. Це ж пам'ятник. Але ми принаймні запропонували. Здається, тварини чекають наших гостинців. Чому ж незадоволений ветеринар? В зоопарк посетителі приходять не тільки з хлібушком, а починає з жвачками, з конфетами, з чіпсами, з печеннями і багатьма іншими продуктами, які просто, так сказати, не свойственні для раціону дуже багатьом животним. Тому такі корма, так сказать, такие сладости, угощения для наших животных ничем хорошим не проявляются в последующем для животных. Поэтому нашим посетителям таким хочется сказать, что граждане, не кормите наших животных. На кожному вольєрі уважний відвідувач побачить таблички «Тварин не годувати». Чому ж такі суворі заборони у нашому зоопарку? После таких кормов очень часто у животных начинаются нарушения желудочно-кишечного тракта, начинаются расстройства, дисбактериозы, вплоть до того начинают энтероколиты и вообще просто реакция на специфические такие вот продукты. Очень часто суют жвачки животным, что тоже может вызывать различную закупорку кишечника, ЖКТ у многих животных. Поэтому пользы от этого никакой нет. Та не пропадати ж нашим запасам. Тож прямуємо на ставки помилуватися птахами із найбільшим серед тутешніх мешканців дзьобом. Це пелікани – одні з найкрупніших пернатих світу. Тут є Педро, Айніта, Роза та інші. І з ними пов'язано чимало курйозних випадків. Самый интересный момент, когда наблюдать, когда родители выкармливают малышей. Иногда посетители прибегали к нам, крича, что глотает пеликан, проглатывает пеликана. Потому что малыши, когда они уже такие подростки, они залазят родителям прямо в клюв, то есть оттуда уже прямо изнутри родители их кормят так. И они попрошают и клянчат. Но такое впечатление со стороны, если смотреть, то как будто пеликан проглатывает малыша. Вони добре вивчили свій розпорядок дня і до прийому їжі готуються завчасно. Харчуються пелікани рибою, і тому дуже багато часу проводять на воді, але сплять і гніздяться на суші. У зоопарку в теплу пору року вони мешкають на спеціально обладнаних ставках, а взимку – у закритому приміщенні з басейном. На обід отримують товстолоба, інколи путасу, а найбільше полюбляють карасів. Так, в зв'язку з тим, що це птиці рибоядні, то есть они вода там, где рыба. И надо отметить то, что, конечно, наши пеликаны, помимо рыбы, которую привозим, мы их кормим, мы зарыбливаем специально пруды. Они здесь для того, чтобы им было интересно и как-то их разнообразие. Но они иногда могут и хулиганить. То есть когда по весне появляются маленькие утята, то могут и утят ловить, и могут голубей ловить. Все, что попадется им. Может нам погодувати пеликанів? Ціпа, будеш хлібинку? Ціпа, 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 ціпа. Ціпа. Здається, він мене із моєю хлібиною ігнорує. А може це і правильно? Варто дізнатися. Посетителі, в принципі, ми просимо не кормити, не робити, тому що пелікани, во-первых, хліб і все, що вони пропонують, не характерно для пелікана.
Во-вторых, у пеликаны довольно сильные птицы. И на конце у пеликанов, на этом клюві, большущий крючок, который можно зацепить и травмировать посетителей. Тож споглядати цих птахів треба з повагою і особливою обережністю. Іноді можуть в їх мішки, в якому вони рибу, попасти фотоапарати і всякі мобільні телефони. Тому ми просимо просто, що вони клацають клювами, виходить, люди роблять звичайне рухання назад і можуть уронити. Вони можуть підібрати. Пелікани – залітні гості в наших краях. Вони занесені до Червоної книги і охороняються законом. Не будемо з ними експериментувати, подивимось, як поставляться інші до наших ласощів. Говорять, що мавпочки дуже люблять солоденьке. Може їх цукерочкою пригостити? Цього разу мавпочки від цукерок відмовились. Віддали перевагу іншим ласощам, хоча нерідко можуть піддатися солодкій спокусі. Обезьяны, например, любят конфетки, это правда? Ну да, обезьяны возьмут конфеты, да, но опять же это для них не специфический корм. Нежелательно свыше рациона кормить таких животных, как обезьян, сладкими кормами, потому что в какой-то степени присутствует все равно у нас гиподинамия этих животных, и начинают ожирений. И, опять же, нарушение желудочно-кишечных трактов и различных других заболеваний, пользы точно от этого никакой не будет. Час від часу для цих ласунчиків у зоопарку влаштовуються невеличкі свята. Юнати готують для них різноманітні смаколики, фруктові шашлички, ягідно-горіхові головоломки і навіть солодкі картини. Це не тільки смачні харчі для тварин, а ще й веселі розваги для них. Та в природних умовах у цих тварин усталений раціон. Тож і у зоопарку меню відповідне. Ну, у обезьян раціон йде растительна піща, починає фрукти, овощи, значить, є молочна продукція, їм йде, їм запіканки даже делають. Тобто, ось такий, ну, більше основано на растительній продукції. Отже, для приматів правило просте. Так, овочам, горіхам, фруктам, ні, цукеркам і печиву. Потому что это обилие конфет, печенье. Никто не думает о том, что вот они принесли. Я одну печенюшку дал, но вас же приходит очень много, особенно летом. Каждый по печенюшке, и у животного испорчено пищеварение. То, что им нужно есть, они не съедят, потому что они в этом плане, как дети, они будут есть вкусненько. Хорошо, когда приносят яблоки, там, овощи какие-то. А коли несуть конфети і печенье, це дуже плохо. Знов і знов працівники зоопарку звертаються до відвідувачів. Животные достаточно у нас накормлены, и рацион у них очень нормальный, сбалансированный, поэтому лучше этого не делайте, сохраните наших животных и для нас, и для себя. Пожалеете люди животных, которые не понимают, как дети. Вы же своим детям не дали бы столько сладкого. Вот это я хочу попросить наших посетителей. Когда вы пытаетесь проявить себя, вот твои лучшие чувства к животным, думайте о том, что это может быть вредно. Ведь то, что в небольшом количестве полезно, вкусно, в большом становится опасно для жизни животных. Та все ж гостинцям тут раді. Та як обійтися без подарунків, особливо, коли є нагода? Так у Миколаївському зоопарку відзначили день народження білих ведмедів. Вітали іменинників не тільки працівників відділу хижаків. На сьогодні, подобається це кому-то чи ні, але зоопарк – це головна туристична достопримічательність не тільки міста, але й області. Малюнки від дітей, ласощі та подарунки від першої чеської сім'ї улюбленцю публіки Нануку прийшлися до душі. Это уже у нас третья пара белых медведей за всю историю зоопарка. Первая к нам приехала Зефирка в 2014 году, в марте 2014 года из Московского зоопарка мы ее получили. А в 2015 году, в январе, из зоопарка Брно мы получили Нанука к ней в пару. Привітання сподобалися і дітлахам, і дорослим. Глядачі спостерігали за святковим обідом арктичної парочки та уважно чекали видовищ. Бажання гратися у ведмедів не було, а от купатися
тертися об каміння та заглядати пронизливо в очі, ці сподівання публіки хижаки втілювали вправно. Ці білі мішки нам аукнулись, тому що ми їх отримали в обхід розрішення Європейської асоціації зоопарків і акваріумів, чим визвали їх дуже сильне недовольство. Вот. Ну, я думаю, що білі медведі, пара білих медведів, того стоїть. Два м'ячі, подарованих чеськими опікунами, Нануку вирішили не віддавати, адже ведмідь став дужим та вправним волейболістом. Працівники побоюються, що влучних кітків може не витримати скло, тому спортивні подарунки переадресували іншим тваринам. І все ж є у зоопарку місце, де тварин годувати дозволяється. У нас є в відділі домашніх животних дідова хата. Там є конкретно домашні животні. Там овечки є, козочки є, є птиця, да, различная. Тобто, в принципі, кролики там є. Тобто, там продають сухарики, тобто, там можна покормити. В принципі, можна навіть нормальним, обычним хлебушком покормити. Тобто, таких вот животных, то есть, в принципе, от этого ничего страшного такого не будет. Но самое главное, чтобы не было перекорма. Місцеве птаство з нетерпінням чекає обіду. Не кожну тварину в зоопарку можна ось так запросто погодувати, але курочки завжди готові поїсти, і зараз ми їх погодуємо. До речі, чим будемо годувати? А кормити ми будемо зернышками кукурузи, овес, проса, пшениця, комбікорм і тертые измельченные овощи, морковка, картошка і капуста. Все корисні продукти, да, все вітаміни. Ну все. Ходімо. Да, вот так вот ми посипем кормушечки, і вони з удовольствием поїдять. Ми йдемо сюди. Цип-ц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 ип. Сюда, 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 сюда. Сипки, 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 сипки. Правильно, правильно. Все, именно так мы и делаем. Сипки, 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 сипки. Вот туда, дальше в те тоже кормушечки можно насыпать. Цип, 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 идем, идем. Сейчас я им еще здесь. Идем. Сипки, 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 цип, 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 цип. Цип, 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 цип. Ага, гуси у нас щипаются. Здається, найбільш голодні тут гуси. Або ж на правах старішин не підпускають інших, поки не наїдяться самі. Але гостей тут завжди чекають, а особливо малечу. Місцеве товариство завжди радіє людській увазі і гостинцям. Тут приходили к нам почаще з дітками, з фруктами. Очень птички люблять фрукти, крупой. Походить, поглядеть, посмотреть на них, погладить, получить удовольствие. Рідкісні екзотичні тварини утримуються у зоопарку не для розваги, а заради збереження, тож потребують людської турботи, догляду і шанобливого ставлення.